Звіряче вбивство лісника на Запоріжжі. Чоловіка розстріляли з рушниці під час обходу території. Поранений намагався втекти, але його добили пострілом в потилицю. Місцеві припускають, лісника вбили через ялинки. Подробиці знає Яків Носков. Ось тут міліція зрізала частину кори, аби дістати шріт, який глибоко засів у дереві. Першим пострілом нападник лише поранив постраждалого. Той намагався втекти від свого убивці, але до села так і не добіг. Тіло лісника знайшли лише за 90 метрів. Лісники кажуть, у руці загиблого був мобільний телефон. Ймовірно, чоловік намагався комусь подзвонити, але не встиг. Перестрілено, він входив, тут причепився, йому в голову стрельнули. Того дня Василь Шателя заступив на зміну зранку. По обіді чоловік мав зустрітися з колегами, але ані туди, ані додому він не прийшов. Біля лісницької хижки люди знайшли велосипед та особисті речі лісника. А коли прочісували посадку, помітили його тіло. Та ну шок, розумієте, хороша людина, коли гибне, тим більше нема за що ж. Друзі загиблого кажуть, конфлікти у їхній роботі бувають, проте до стрілянини не доходило ніколи. Правоохоронці з'ясували, Василя Шателю розстріляли з мисливської рушниці. Зброї в лісників немає, тож чоловік був беззахисним. У нього оказалось огнестрельне ранення в область живота і огнестрельне ранення в голову. Загиблого лісника сьогодні ховали всім селом. Сусіди кажуть, він був дуже доброзичливим і не мав ворогів. Припускають, чоловіка вбили, бо не дав зрубати ялинку. Як таке могло статись, не розуміють і досі. Та не було ніколи він не той, ні з ким не той, не конфліктував. Ну, за йолки. Ну, вроді, сторожував йолки, а там хто його знає? Одні так говорять, другі так говорять. Правоохоронці від коментарів поки відмовляються. Відомо лише, що вони вже затримали підозрюваного. За попередніми даними, це психічно хворий односелець загиблого. Зареєстрованої зброї в нього бути не могло. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН.